Поляків сьогодні естафета. Скільки багато діточок. І бігають. І кидали сьогодні шари. І пригали довжину, і бігали. Тоже перший. На торze pierwszym SP6 Nowa Ruda. Na torze drugim SP Boszków. Na torze trzecim SP1 Wyszczyca Kłodzka. Na torze czwartym SP Jaszkowa Ruda. Вже закінчилася естафета. Було дуже цікаво. Естафета не на палички, то прошу до мене. Зараз будуть нагороди роздавати. Теж є. Давид на приставці грає. Ні. Оп. І сюди штарпера. Кобо. Побігли хлопці, дівчата. Я тільки дівчата. Dopiero 2 metry. Wszyscy. 3 metry. Wszyscy. Proszę bardzo. Wszyscy. I ten tarzający się obywatel też. I proszę nie przychodzić tutaj. Dawaj to już bieżąc. Wszystkie mają pałeczki? Możemy proszę. Pierwsza zmiana. Gotowa. Druga. Gotowa. Trzecia zmiana. Trzecia zmiana. Побігли. Що, злякались чи що? А чо вона зупинилась? О Боже, хтось впав там. Чи що? Когось збили там, чи що? Тут когось збили на повороті. А ну хто перший? Давай, давай! Давай! Серця Ружова, чварта!
Zawodniczki proszę podchodzą do stolika. Są zawodnicy. Dobra, możemy puszczać. Proszę zejść z bieżni i cofnąć się zupełnie tam dalej. Походу, так всех порадовали. А, не передают. Кто-то бежит по отцам. Ничего себе. О, боже, упала, да. Вот убег аж впал. Три за один. Слушайте, что я мудрый. Что, загубили хлопцы еще? Чё, шо? Добре, це не від цієї кого. Давай, давай, давай. Зміна перша. Готова. Зміна друга. Готова. Трета. Прошу, можемо пішов бік. Proszę nie chodzić po bieżni. A tam zaraz na powrocie przydadzą estafetę. Что, он тормознул?